7 пасок Героям Небесної Сотні. Ще стільки ж поїдуть на фронт. У Києві щойно замісили частину тіста на паски, які одразу ж назвали співочими. Інша частина приїде зі Львова. Акцію вже вдруге проводить музей Героїв Небесної Сотні, аби згадати загиблих, які віддали своє життя заради свободи, розкаже Ольга Чайко. В Києві замісили співочу паску. Інгредієнти традиційні: борошно, масло, родзинки, молоко, яйця. А от кухарі такою компанією збираються не часто. Це родини Героїв Небесної Сотні, співробітники музею Революції Гідності та артисти, переважно співаки, які цього тижня намагаються не співати. Ні, це ж піст, зробити молитися, аналізувати, просто просити в Бога щастя. Прийшли просто з роботи. Міністр культури у костюмі. Місити тісто у ньому виявилося не надто зручно. Місити цей процес, чесно кажучи, роблю перший раз. Завжди був в завершальній формі. Мені мама давала перо від гуски перед тим, що я міг косички поплести. 107 пасок і писанки, які розмальовували учні шкіл, а сьогодні доробляють активісти, на Великдень віднесуть на алею Героїв Небесної Сотні. Вони тут зараз з нами поруч, вони нам допомагають. Бачите, які ми спритні і хороші. Хлопці там відстоюють, а ми тут маємо бути. Ще близько сотні пасок відвезуть на фронт. Якщо паска добра, випечена на маслі, на дріжджах, на хороших яйцях, вона може зберігатися ще до провідної неділі. І кажуть, 2 тижні паски їла, бо дуже напекла. Завтра така ж акція відбудеться у Львові, і до неї долучаться співаки пікардійської терції. Ольга Чайко, Ростислав Чомко, Факти ICTV.